Верховна Рада сьогодні знову відхилила законопроекти про вибори. Не дістав підтримки жоден із трьох варіантів. Запровадження пропорційної системи з відкритими списками, проект щодо простої пропорційної системи, а також часткова модернізація чинної змішаної системи. Крім того, сьогодні парламентарі мали б ухвалити закони про санкції щодо Росії та про люстрацію влади. Власне, останнього документа чи не найбільше вимагає народ. Під стінами парламенту нині мітинг. У Верховній Раді працює наш кореспондент Ольга Чайко. Олю, я вас вітаю. Отже, розкажіть детальніше про вранішнє засідання депутатів. Ну, власне, вранішнє засідання депутатів було таке досить таке повільне і спокійне. Натомість під стінами парламенту зібралося досить багато людей. Вони перекрили всі шляхи підходи до Верховної Ради. Навіть під'їхати туди неможливо було, оскільки люди розлючені, що на минулому засіданні не вдалося ухвалити закон про люстрацію. Ось його вимагають ухвалити все ж сьогодні. І всіх депутатів запускали під крики «Ганьба». Для мене важлива люстрація цієї влади, тому що був Майдан, тому що система не помінялася, тому що в Україні нічого не помінялося. Верховна Рада як була, так і залишилась, тому для мене це дуже важливо. Ті, які були в партії регіону, в комуністах, які голосували за закони 16 січня, щоб вони не були допущені до влади, а також за закон за відкритими списками, щоб ми знали, за кого голосувати. Ну, парламент наразі трошки розкачується. За нашумілі закони поки ще не почали голосувати. Закон про санкції будуть розглядати дещо пізніше. Його представить особисто прем'єр Арсеній Яценюк. Це будуть розглядати, нагадаю, у другому читанні закон про санкції. До нього досить таки було багато нарікань у журналістів, оскільки вважали, що таким чином можна буде тиснути на засоби масової інформації. Однак розглядали цей законопроект усі комітети Верховної Ради і, очевидно, його все ж таки сьогодні ухвалять. Також спікер пообіцяв, що сьогодні обов'язково розгляне закон про люстрацію, однак він запевнив, що другорядних питань на сьогоднішньому засіданні немає. Це питання пов'язані з захистом наших військовослужбовців під час антитерористичної операції. Це питання пов'язані з санкціями. Жодного другорядного питання не існує. Я гарантую всім присутнім в залі, що сьогодні Верховна Рада обов'язково розгляне закон про люстрацію. Крапка. Закон про вибори сьогодні так і не включили до порядку денного. На ньому особливо наполягала «Батьківщина». Там просять змінити прохідний бар'єр з 5% до 3%, також забрати заставу у 12 мільйонів. Сьогодні «Батьківщина» висловила все-таки занепокоєння, що Верховна Рада досі не ратифікувала угоду про асоціацію. Також сьогодні дуже багато говорили про військову прокуратуру. Депутати пропонують створити, поновити такі військові прокуратури, щоб військовий прокурор жив у зоні АТО і прямо таки на місці міг розбиратися з усілякими зловживаннями. Також сьогодні міністр юстиції представив закон про невідворотність покарань тим чиновникам, які підтримують сепаратистів. Ось що розказав про нього Павло Петренко. Ті особи, які вчинили корупційні злочини, а саме бувший президент Янукович і його оточення, які вкрали сотні мільярдів гривень з українського бюджету і переховуються на території Російської Федерації, згідно цього закону будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Суди зможуть винести вироки, і держава зможе конфіскувати ті кошти, які були награбовані в українського народу. З третьої спроби цей законопроект, який вдалося включити до порядку денного. Зараз поговоримо про перспективи такого ухвалення із Олегом Ляшко, який вже традиційно пообіцяв усіх саджати на вила, хто не голосуватиме за закон. Тобто, пане Олеже, як ви вважаєте, все-таки вдасться його сьогодні ухвалити, принаймні у першому читанні? Я на це щиро сподіваюся, адже в цьому є необхідність, бо злодії, які розікрали країну, які довели до Майдану, і сьогодні через них ллється кров, через цих злодіїв, Януковичів, Арбузових, Курченків, фінансуються терористи на Донбасі, безумовно, вони мають відповідати. Зрозуміло, що сьогодні Росія привічає всіх казнокрадів, всіх мародерів, всіх тих, хто обкрадає народ, але для того, щоб повернути хоча б гроші із-за кордону, де мільярди доларів сьогодні знайдені, треба судові рішення. Тому я сподіваюся, що закон буде ухвалено, рішення суду по Януковичу і інших його казнокрадів буде прийнято, і тоді ці рішення будуть підставою для повернення в Україну десятків мільярдів доларів і євро, які вони вивели за кордон через різні структури.
Будь ласка, а це не буде такий закон, як полювання на відьом, ось цього саме побоюється опозиція? Якщо це буде, по-перше, де опозиція? Партія регіонів комуністи – це опозиція? Це не опозиція, це казнокради. Щодо того, чи не буде полювання на відьом, а це залежить від нас. Майдан для того і стояв, щоб влада не перетворювалася, щоб нова влада не ставала такою, як стара. Для цього має бути влада підконтрольна, підзвітна, і для цього мають бути люди. Щоб коли влада починає використовувати законодавчі механізми для переслідування своїх політичних опонентів, щоб люди тиснули на цю владу і не дозволяли їй цього. Бо влада, вона ефемерна, сьогодні ти при владі, завтра не при владі. А закон має діяти, і закон має бути однаковий для всіх. Будь ласка, ну, саджати на вила – це гарна пропозиція. Все-таки, як ви реально може впливатимете, може якісь переговори проводитимете із колегами-депутатами? Я думаю, що неможливо проводити переговори з однієї причини. Зверніть увагу, хто не голосує. Не голосують регіонали, не голосує так звана група «За мир і стабільність», яка фінансується на вкрадені гроші Курченком і іншими злодіями-втікачами. Тому вихід один – дотискати, громадськість має дотиснути парламент для того, щоб прийняли цей закон. Якщо закон про відповідальність Януковича і його банди буде не прийнятий, значить, це ще одна аргументація для якнайшвидшого проведення дострокових виборів, щоб до парламенту прийшли політичні сили, які усвідомлюють свою відповідальність і які будуть боротися з корупцією. Дякуємо, продовжуємо слідкувати за подіями у парламенті. Настю? Дякуємо, Оля. Ольга Чайко, наш кореспондент з парламенту, де сьогодні ще мають розглядати закони про люстрацію та про санкції. Детальніше про це дивіться вже у випуску о 15:45.